цей робот буде їхати по мінному полю, чи по тій частині поля, яку треба розмінувати. Наша розробка – це оцей георадар. За кошти натівського проєкту ми купили роботизовану платформу. Придбали її в Канаді. Ну, так він скануватиме, він їздитиме по полю, і коли він переміщується, він реєструє сигнали, відбиті під поверхневими об'єктами, і ці дані переходять до комп'ютера і там залишаються. Оце він так от проїздить по всьому полю, і скільки знайде об'єктів, стільки координат там і залишиться. Ці витяжні люки. Поїхали відпочивати. Припустимо, до нас звернулись з проханням відновити кабель. Кабель для Старлінка. Всі, хто був напередку, вони знають, які ці кабелі хрупкі і як вони ламаються на морозі, як вони не можуть працювати. І що з цим робити, коли він дуже коштовний, цей кабель? Ну от ми погодились, до нас привезли кілька таких кабелів, ми спаяли по-новому. Наші співробітники сиділи на морозі, в холоді, але намагалися і відновлювали ці кабелі. Кабелі поїхали далі працювати за призначенням. Ну, таке було завдання. Були завдання там, я ж казав, що дуже не вистачає різноманітних антен і для зв'язку, і для всіляких потреб. І хлопці, які воюють, вони самі не здатні зробити якусь, дослідити і зробити щось, ну, необхідне для їх систем. Коли нам кажуть, що треба зробити там для якогось приладу якусь антенку, ми можемо подумати, згадати, як це робиться. Це навіть не та велика наука, якою ми у мирний час займалися. Головна задача – це зв'язок. Да? Все вокруг навколо нього обертається. Стабільний зв'язок, захист, навігація і так далі, і так далі. І це складна річ. Реально складна річ, яку не можна вирішити просто з нахрапу, тому що там дуже багато нюансів, дуже багато подробиць, дуже багато деталей, які можуть кардинально змінити ефективність системи. Неправильний роз'єм, неправильно підібраний підсилювач, неправильно вибрана антена – все це грає роль. І саме в тому допомога людей, які в цьому знаються краще всіх, вчених, радіофізиків, вона, ну, вкрай критична. Росіяни роблять величезну ставку на свої засоби радіоактивної боротьби. Вони грають величезну роль на фронті. Завдяки роботі цих систем ми втрачаємо дуже багато людей. Ми втрачаємо техніку, втрачаємо людей. Це величезний виклик для всіх нас. І саме тому так важливо в час вкладатися саме в українську науку. Це минулої весни сюди прилітали ракети, снаряди і все таке. І порушило наш корпуси інститутські. Отут у нас корпус експериментальне виробництво, де розроблювались і виготовлялись елементи приладів, там якісь корпуси, якісь хімічні виробництва були, волноводи, ну таке. Все, що потрібно для радіофізика, для експериментальної частини. Були прильоти на дах основного корпусу, але там вже відремонтовано все, там перекриття ці відновили, вже зиму перезимували з відремонтованим дахом.
система опалення, її немає. Там котельня теж постраждала. Оце от обладнання. Тут станки, токарні, фрезерувальні, там багато чого. Радіоапаратура. Ми коли почали дивитись, там прилади, які коштують ну, десь 20, 30, 50 тисяч доларів, вони згоріли тут просто, їх немає. Були спеціальні такі печі, пічки для віджигу міді, які коштували мільйон доларів ще в радянські часи, коли вони в нас були, ці гроші да, доставали. Ці пічки згоріли просто в пожежі повністю. Ну і таке інше, багато чого. Я вже не кажу про всякі мілкі там тестери, вольтметри та все таке інше, то вже не рахується. Коли підрахували так, зовсім грубо, здається, там щось на 140 мільйонів у нас те, що потрібно для відновлення нам сюди. Ми навіть наша дирекція писала навіть пропозиції, зверталась до НАН, до МОН, до Кабінету міністрів, щоб ну, допомогли нам якось. Ну, нам відмовили, бо це не розумію чому. Відмовили. Привіт, мене звати Олена Мигашко, і я головна редакторка Гвара Медіа. Для того, щоб їздити на деокуповані території, розповідати історії людей, воєнних злочинів і проводити фактчекерські дослідження, нам потрібні кошти на бензин, а також зарплатні для аналітиків, журналістів і працівників медіа. Гвара не фінансується за допомогою третіх осіб, є незалежним медіа, і для того, щоб ми продовжували бути незалежною організацією, нам потрібна ваша підтримка. Запрошую вас долучитися до нашої спільноти для того, щоб створювати медіа разом і пропагувати незалежну журналістику.